Заступник міністра внутрішніх справ Віктор Ратушняк запевнив, що міліція на Грушевського діяла у рамках повноважень і заперечив, що Беркут навмисно стріляв у людей. Ратушняк наголосив, що помпову рушницю неможливо використовувати для прицільної стрільби. Я хотів би знову задати всім нам запитання, як реагували б на палаючого вогні поліцейського у Вашингтоні, Лондоні, Берліні чи Брюсселі? Однак, наражаючись на небезпеку, маючи всі законні підстави діяти в крайній спосіб, тобто застосувати вогнепальну зброю, працівники міліції не вжили такого реагування.